думаю, що ця презентація і віднайдення таких першокласних артефактів, пов'язаних із тимолицьким родом Радзивіллів, дасть можливість новий поштовх для пошуку, для досліджень. Ну і, можливо, все-таки припинить ту возню, яка сьогодні виникає навколо дослідження і костелу, і замку в Олиці, а просто відкриє двері і для фахівців, і для дослідників, для того, щоб ці об'єкти прозвучали по-новому. Цікавими, найбільш знаковими дослідженнями 2016 року виявилися міждисциплінарні дослідження, проведені фахівцями музею спільно з польськими колегами на території селища міського типу Холика. Це, скоріше всього, натрунні портрети, які зроблені з срібла і з дорогоцінних металів. І справа в тому, що коли ви відкриєте Вікіпедію, чи відкриєте і подивитесь там інформацію, в основному там сказано, що вони малювалися олією по металу. Тобто брали там або мідь могла бути, інколи олово використовували. Але справа в тому, що, скоріше за все, не зафіксовано виготовлення ось таких рельєфних зображень. Хоча в одній з польських книжок «Помпа Фунебріс», якщо я точно не помиляюся, там сказано, що срібні портрети були у синявських бережанах. Цікаві знахідки з костела в Олиці. За минулий рік в українській археології, напевно, настільки цікавих знахідок і не траплялося, не тільки за минулий рік. Але, чесно кажучи, мені більше сподобалася знахідка з іншого місця, з села Добище. Я цікавлюсь монетами. Це динарій Вітовта з надкарбування. Таких монет дуже-дуже мало відомо.